Відстежуємо зараз, зокрема, не тільки заяви і коментарі від наших представників влади і Міністерства оборони, а й ясна річ, що заяви опонента. Євген Пригожин сказав, що він підтверджує, що вони не повністю вийшли із Бахмута і обіцяє, що всі його підрозділи повинні вийти до 5 червня з території. Що можна помітити справді зараз по їхній передислокації, що відбувається? І зараз вони намагаються все-таки проводити якісь дії наступальні, чи вже лише оборонні і відступальні? Чи видно кадирівців, які приходять їм на зміну? Кадирівців, на жаль, не видно. Десь вони воюють, але не на тих напрямках, де дійсно ведуться якісь артилерійні, мінометні або танкові обстріли. Це перше. По Пригожину, по ПВК «Вагнер» дійсно відчувається, що вони міняються з десантно-штурмовими військами. Тобто штурмові дії саме на Бахмутському напрямку по переписці з командирами тих підрозділів, які там стоять, саме на першій лінії зіткнення. Кажуть про те, що дійсно зараз штурмових дій зі сторони Російської Федерації не відбувається. При цьому артилерійні обстріли у них відбуваються постійно. Саме там, де стоїть наш батальйон, батальйон «Свобода», 4-ї бригади оперативного призначення, у нас постійно відбуваються і штурмові дії, і танкові постріли, і авіація літає. Ну, за останню добу навіть залучали гвинтокрили і авіацію. Тобто пробували знищити наші позиції. Ну, тому ситуація дуже складна і не зовсім сприємна. Євгене, ось також слова Ганни Маляр про те, що географія наступальних дій саме у цьому напрямку, Бахмутському, дещо інша. Якщо можете, можливо, трошечки розширеніше прокоментувати, що орієнтовно мається на увазі. Можливо, окупанти намагаються якось відволікти увагу саме від тих місць, де вони відходять і штурмують на інших ділянках? Ну, є певна логіка в тому, щоб перекрити вогнем і так дійсно відволікти і дати можливість нормально прорятуватися підрозділом. Але знаю, які в них складнощі в комунікації, взаємодії ПВК «Вагнер» і регулярними військами, то я не здивуюся, якщо вони друг друга почнуть баранити, закладувати міни і не давати можливість ПВК «Вагнер» відійти. Там бардак, і по радіоперехопленням дійсно дуже багато цікавого дізнаєшся про їх війська і то, як вони люблять один одного. А раз зайшла мова справді про ось ці міни, дійсно Євген Пригожин звинуватив МЗС Росії, Міністерство оборони, чи як то ми кажемо, Міністерство вбивств Російської Федерації, що вони влаштували проти його підрозділів ось такі диверсії в намаганні знищити. Як ви гадаєте, справді може бути міжособна війна між цим трикутником, регулярні російські війська, ПВК «Вагнер» і також підрозділи Рамзана Кадирова? В чому їхня вигода, якщо всі вони ж начебто борються за одне, за нашу землю, за клапті нашої землі? Вони борються не зовсім за нашу землю, вони борються за зони впливу в себе. Зони впливу, да, в себе. Саме головне для них зараз Пане Євгене, повторіть, будь ласка, попереднє речення, тому що були у нас перебої невеличкі зі зв'язком, не почули вашу відповідь. Так. Основне, за що вони зараз борються, це зони впливу. Після того, як Путін остаточно, ми ж бачимо вже, яка ситуація в Російській Федерації, Путін максимально втрачає зони впливу. Зараз мене краще чути? Так, цю відповідь вже почули повністю. А взагалі, чи мають вони можливість так от спокійно відходити, якщо не зважати на міни, які вони можуть розставити одне одному, чи ми даємо їм таку можливість? Чи є у нас можливість контролювати їхні шляхи відходу, хоч якось їм це ускладнювати обстрілами? Ну, звичайно, для того, щоб відійти, це треба централізовано, правильно зібратись на позиції. Спочатку повинна зайти певна група військовослужбовців з Російської Федерації. Вони повинні проратуватися. Тобто друга група повинна відійти. Насправді там це відбувається не так гладко, як по книжці, як книжка пише. І іноді бійці Російської Федерації фактично відступають дуже швидко, забуваючи свої речі. А коли заходять інші представники підрозділу регулярних військ, то чомусь там вже нікого немає і
іноді буває таке, що вони приходять не на ті позиції, куди треба, і заблукали, попали в полон. Іноді такі ситуації стаються, це не випадковість. Тому зараз для Російської Федерації дуже-дуже складно прорятуватися, так як наші літальні апарати типу Крил, типу Мавіків постійно спостерігають повітря і контролюють скупчення військ Російської Федерації. Ну, а тоді туди далі вже прилітають або артилерійні постріли, або відпрацьовують системами HIMARS. Тому зараз їм дійсно складно. Допомагають їм наші війська робити ці їхні славнозвісні жести доброї волі. Приблизно так. Все правильно. Вони залишаються в цій землі, чомусь не встигають іноді діти додому. А які попередні оцінки ось тих військ, які мають прийти на зміну ПВК Вагнеру? Адже, власне, за їхньою попередньою пропагандистською роботою враження от було, що страшніше, ніж Кадирова і Вагнера, просто немає. І тут такі люди відходять і приходять десантно-штурмові війська нового гарматного м'яса. Про яку якість цих підрозділів можна говорити? Чи все-таки не варто недооцінювати? Не варто недооцінювати, при цьому дійсно проблеми з вихованням і навчанням нових підрозділів у Російській Федерації дійсно є. Це дійсно складно навчити нового бійця, який не пройшов злагодження, якісне злагодження, не вміє толком, не знає тактику, стратегію, не розуміє, що він тут робить, і моральна складова, це надважливо. Ми розуміємо, за що ми воюємо за свої землі, за свою територію, за свої домівки, за Україну. За що вони воюють, це вже питання до них. І знаючи їх моральні зараз цінності, як вони хочуть помирати в нашій землі, а помирати вони чомусь не хочуть, приходять, регулярно помирають, але не хочуть, то у них великі складнощі. Вони не хочуть виконувати все-таки накази своїх офіцерів. І більшість тих же самих десантно-штурмових військ просто заганяється, як гарматне м'ясо, дійсно заганяється на позиції, і вони там сидять. І дуже складно пояснити сектора, коли ти сидиш на позиції там тиждень-два, ти розумієш, звідки може бути прильот, де стоїть який вогневий засіб ворога. А ти можеш передати цю інформацію своєму колегі, як це в нас відбувається, коли ми там ротуємося між своїми іншими бригадами або між своїми ротами. То в них така ситуація не відбувається, тому що, повторюсь, Пригожин не дуже комунікує з Герасимом або з Шойгу. І з-за цього в них будуть великі проблеми. Тому що це треба знову виставляти бійці, треба робити картки вогню, треба пояснювати сектора і тому подібне. Тобто кожного разу новий підрозділ, заходячи, починає все спочатку і вивчає заново, без будь-якої опори на попередників. Ну, в основному це так і відбувається в Російській Федерації.